вашу увагу на особливості хірургічного лікування дегенеративно-дистрофічних захворювань хребта у пацієнтів похилого віку. Ви знаєте, що приблизно 35 років тому, коли я виконав свою першу операцію на хребті, подія, якщо виконувалася операція у віці більше 70 років, це було щось особливе. Але зараз, на сьогоднішній час, ні один, жоден операційний день практично не обходиться без виконання хірургічних втручань у пацієнтів похилого віку. Які особливості в основному? Це перше, остеопороз, безумовно, який вносить свої корективи у вибір хірургічного втручання, у вибір інших підходів, що ми побачимо далі. Коморбідні стани, дуже багато супутніх хронічних соматичних захворювань, неврологічний, психологічний стан і, звичайно, ці люди потребують особливої уваги, не дивлячись на те, що їм виконують хірургічні втручання, в принципі, такі ж, як і хворим молодому віці. З класифікацією, якою ми користуємося, це дегенеративні ураження переднього опорного комплексу, заднього і тотальна дегенерація з деформацією. Під час зростання тривалості життя людей з'явилося, наприклад, таке захворювання, як дегенеративний сколіоз, причина якого до кінця невідома, але він зустрічається все частіше і частіше. Клінічні прояви, на які звертають увагу, це і польовий синдром, звичайно, який супроводжує майже кожне захворювання, неврологічні розлади, нейрогенна, кульгавість. Прошу звернути увагу на цей термін нейрогенна кульгавість, тому що він дуже часто зустрічається у людей похилого віку при різних станах, які потребують хірургічного втручання, наприклад, стеноз хребтового каналу, спондилолістез та той же дегенеративний сколіоз. Абсолютно всі методи дослідження, які можливі, використовують перед тим, як прийняти рішення про використання хірургічного втручання. Оцінюють загальновідомими шкалами стан до і після хірургічного втручання. І можна розглянути різновиди хірургічних втручань, як на малоінвазивні та більш інвазивні. Не дивлячись на те, що все-таки перевага віддається малоінвазивним втручанням, але все більше і більше у хворих пацієнтів похилого віку використовують великі втручання, особливо це при корекції деформації, стенозі хребтового каналу. Основні проблеми – це вибір методу хірургічного втручання, про що я тільки що говорив, стан паравертебральних м'язів, на що звертали увагу всі попередні доповідачі, Владислав Володимирович. Зниження мінеральної кісткової щільності, протяжність інструментації, це вже виходить звідси, суміжні сегменти, стан суміжних сегментів та попереднє хірургічне втручання, якщо воно виконувалось, а у людей похилого віку це досить часто зустрічається, ну і, звичайно, вік пацієнта і соматичні захворювання. Сучасне медичне обладнання, я коротко вам його покажу, що зараз робиться в операційних, це і навігація, і нейромоніторинг, все, що необхідно, це навігаційна система.
Звернув увагу на одне з досліджень, яке було виконано в нашому інституті. Була розроблена програма з оцінки паравертебральних м'язів. І ви бачите на цих зображеннях волонтерські комп'ютерні томограми у людей 20 років, 40 років і 60 років. Жовтим кольором виділена жирова тканина. І це як приклад прогресування дегенеративних змін. Сполучна тканина, процент збільшується, і жирова тканина. В шийному відділі хребта, як завжди, відсутність шийного лордозу та шийна мієлопатія, які приводять до стенозу хребтового каналу і потребують виконання інколи хірургічного втручання з двох доступів. Але на сьогоднішній день, скажіть, протяжність хірургічного втручання, а також тривалість вже не грають особливої ролі, тому що можна виконати, в принципі, яке завгодно хірургічне втручання. До особливостей хірургічного лікування дегенеративних захворювань поперекового відділу хребта у людей похилого віку відносять це стеноз хребтового каналу поперекового відділу хребта. Дегенеративний стеноз, як правило, розвивається за рахунок гіперплазії дуговідросткових суглобів, а також і жовтої зв'язки, і інших анатомічних утворень. Також паралельно дегенеративний спондилолістез – це переміжна кульгавість. Нерідко можна навіть на вулиці побачити людину, яка йде-йде, потім вимушена присісти, зупинитися, тільки потім продовжує свою ходьбу. Нестабільність, не дивлячись на те, що раніше було уявлення про те, що з віком нестабільність проходить рестабілізація, але, як показала практика, нестабільність хребтового сегменту у людей похилого віку теж зустрічається досить часто. Ну і, звичайно, деформація поперекового відділу хребта внаслідок дегенеративних змін. Ну, одна із теорій розвитку дегенеративного сколіозу – це несиметричне старіння міжхребцевого диску, скажімо так. Але в класифікації особливе місце займають і остеопоротичні переломи, які приводять до дегенеративного сколіозу, ну і інші. Я покажу вам клінічні приклади декількох хворих, на яких ви можете побачити ті хірургічні втручання, які виконуються зараз, ну, в принципі, не вже рутинні. Наприклад, відкрите вправлення четвертого хребця з ревізією хребтового каналу. Люди піднімаються і ходять на наступний день після хірургічного втручання. Тому виконання протяжної фіксації теж дозволяють активізувати якомога швидше. Ну, от, наприклад, така операція, як зайнята компресія з ревізією, трансподікулярною конструкцією, теж дегенеративний спондилолістез, стенозом хребтового каналу і нестабільністю 77 років. Результат хірургічного втручання. Повинен вам сказати, що як ми, хірурги, відносимося все-таки до хірургічних втручань, і немало наших колег у віці 80, навіть більше років, прооперовані. А один із моїх хороших друзів показував рентгенограми своєї мами, яку він прооперував у 100 років. Тому що всі колеги відмовилися це робити, а мама його говорила з непоганим результатом.
Ще один клінічний приклад спондилолістний спондилок з нестабільністю сегмента, синдром каудагенії та кружної кульгавості. Відкрите вправлення, особливо кісткова аутоалопластика використовується ортопедами, як завжди. Один із прикладів сколіозів. Сколіози теж розвиваються особливо з раннього віку, але непрооперовані, вони потім визивають клінічну симптоматику, і люди все-таки проявляють надію і погоджуються на операцію. І теж, до речі, якщо брати в середньому результати хірургічних втручань при дегенеративних сколіозах, це 90%. 88-90% хороших результатів. Дегенеративний сколіоз теж один із прикладів трансподикулярної фіксації. Не буду зупинятися більш детально. Дуже нерідко, скажімо, навіть часто приходиться оперувати хворих з остеопорозом, там, де гвинти погано тримаються, в зв'язку з цим використовують кістковий цемент, який дуже поширений зараз, особливо для вертепопластик, ну і так далі. По гвинтам вводять цемент, ви бачите, навколо введених шурупів такі ореол кісткового цементу. Ще один приклад. Пацієнт 75 років з поперековим остеохондрозом, спондилоартрозом. Звичайно, те, що використовується хірургічні втручання, але вони мають на увазі консервативне лікування, особливо в реабілітаційному періоді, з використанням тих рекомендацій, які розроблені спеціалістами з остеопорозу. Ще одна корекція деформації з задним спондилолізом і вертепропластикою декількох хребців. Звичайно, у 92% пацієнтів за нами більше року є депресивні порушення. І необхідність призначення антидепресантів стоїть зараз особливо важливо. Достовірний кореляційний зв'язок. Після появи габапаптинів їх використання вже знайшло дуже поширений характер. Ну і кінці кінців, в заключення, повинен звернути увагу і сказати, що для вибору тактики досягнення хорошого результату необхідно враховувати всі характерні структурно-функціональні зміни хребтових рухових сегментів, використання спеціальних технологій, сучасних технологій. Вони дають можливість досягти хороших результатів. В середньому, це я вже говорив, приблизно 90-92 при спондилолістезі, 88 при інших патологічних станах. Звертаю вашу увагу і запрошую на вже 18-й міжнародний симпозіум, який проводиться нашою організацією, об'єднанням громадян у спілці з International Society of Minimal Invasive Spinal Surgery. Це там, де я був президентом до 17-го року, зараз президент Річард Феслер з Чикаго, і в спілці з North American Spine Society. Це вже 18-й симпозіум, я думаю, багато хто з вас приймали участь, ну, Владислав Володимирович, так точно. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, будь ласка, у письмовій формі. Наступна доповідь.